слухом. А ось мені бабуся якось розказувала, вона така етнічна росіянка і сильно от така рашистка. Ну, це окрема історія. Вона приїжджала до Естонії радянської, десь заходила в магазин, щось хотіла купити, і їй казали: «Нет, это только для естонців». Ну, так мені це переповідали, принаймні. От естонці тобі таке дозволяли під час Радянського Союзу, десь 70-ті теж роки. На Галичині відчувалося для серед людей, що це не радянська Україна, мене, не Радянський, знаєте, Союз, що ми всі проти якось. Я першу четвірку я отримав з філософії за що? Сказую, ну там було філософія, міжнаціональні ці стосунки і так далі. І я, а перед тим у мене був такий випадок, що десь мої друзі зателефонували, у мене були друзі в Москві якісь, тобто чисто познайомився, чи на конференції, чи я вже не пам'ятаю. От, попросили мені готель для них зайти. Ну я обдзвонюю всі на прохідні в гуртожитку, там телефон був, обдзвонюю готелі, такі в Києві, щоб місце, де є місця, щоб місце знайти в готелі. Ось. І обдзвонюю, і мені звідти там в трубку говорить, розмовляючи на чоловічому язикі. Розумієте? Із Києва? Ні, у Львові. Львові. У Львові, я готель у Львові, просто хотіли приїхати москвичі до той самий. Мене засіпало тоді, ну, і так далі. І ви думаєте, це, я це на семінарі з філософії про це сказав. От, про той випадок сказав. Ви розумієте? І само собою, є такий, можливо, що як, там, неохота мовчати про таке. Чесно кажучи, на той час я був більше совєтський чоловік, як називається, ніж українець на той час. Попри то, попри сім'ю і так далі, все-таки виховувався в інтернаті. І виховували мене ті книжки, які я ж говорю, я прочитав їх величезну кількість, у мене, ну, от запоєм читав. У мене навіть був спеціальний дозвіл в інтернаті, допустим, що бо там режим і так далі, я міг собі сидіти в класі до години третьої, там скільки все, ніхто мене не рухав в класі, в спальний корпус йшов собі і так далі. Всі знали, що це так положено. От. І я був совєтським чоловіком. І от вон, хто з мене почав оце перший крок, хто з мене, що з мене почали кувати українця. Коли виявилося, що в мене язик не чоловічеський і так далі. А до речі, якою мовою тоді спілкувалися у Львові? У Львові українською. Ну, да. В нас в основному всі були, всі заняття в університеті велися українською. Був політекономія соціалізму велася російською мовою, був якийсь в той трижди горівши танки, ветеран читав. А то більшість я навіть не на фізкультурі щось там, по-моєму, російською, ну і воєнка велася російською, воєнка, звичайно, російською велася. А так більшість, от українською мовою, більшість предметів.